Це не муляжі і не гра, це справжня бойова зброя та екіпірування прикордонників, які школярі з задоволенням розглядають та приміряють. Така, здавалося б, чоловіча амуніція зацікавила не лише хлопців. Дівчата і собі охоче долучилися до чоловічої справи. Я б хотіла, щоб обороняти свою землю, щоб не давати скривдити її всяким поганим чоловікам, також жінкам. Хочу... Наприклад, якщо когось поранили з наших земляків, то хочу їм допомогти вивчитися на медичному факультеті і допомагати. Особливою родзинкою виступу стали спеціально навчені собаки, які спритно знаходили зброю в багажі та ретельно виконували службові команди. Не менш захопливою були показові виступи прикордонників та їх вихованців. Захід підготовлений, передбачено показ зразків техніки, озброєння, екіпірування, дії прикордонників по затриманню порушників, робота службових собачок, показ музею «Наша солдатська каша, наше радушие». От такому масштабі захід сьогодні організовано. Прикордонники переконані, що проводити просвітницьку і навчальну роботу зі школярами та молоддю просто необхідно. Нині в умовах ведення бойових дій в країні захист кордонів держави – це завдання кожного свідомого громадянина.